Термінова новина. Сталася жорстока бійка між кошеням та його відображенням. Тваринка побачила себе у дзеркалі і сприйняла за чужинця. Недовго думаючи, вирішила кулаками, ой, вибачте, лапами, прогнати його зі своєї території. Як можна дотримуватися дієти, коли поруч всі тільки й роблять, що їдять? Пес робить вигляд, що не стежить за господарем, та бажання стримати важко. Звання «Дабстепер року» присуджується цьому папузі. Так точно передавати ритм вміє не кожен. А щоб повністю дотриматися свого образу, птах доповнює звучання танцювальними рухами. Лише подивіться, як гармонійно в нього це виходить. Ще один талант. Цей песик підірвав інтернет своїм виступом. Можна лише здогадуватися, про що він співає. Деякі, ссилаючись на трагізм у звучанні, припускають історію про тяжке собаче життя. Та, напевне, тваринка просто демонструє, на що вона здатна, щоб отримати якийсь смаколик. А це відео зарядить позитивом на цілий день. Хто не бачив, як сміються сови, тримайте. І не просто дивіться, а й повторюйте. Сміх – те, що врятує в будь-якій ситуації.